Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не тільки наземна операція у Курську. 12 серпня в російській Таганрог і Курськ прилетіли подарунки. Міста зазнали атаки безпілотників, постраждав черговий раз Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. За даними медсестер, які працюють у клініці, удари таки були успішними. Морги забиті, лікарні з пораненими також. За попередніми даними, згоріло 13 літаків та третій А-50, який був на ремонті. Всі ці літаки вивели за не могли, тому що вони були в напіврозібраному вигляді та мали модернізуватися та ремонтуватися. Наведення було точним, потужні вибухи змали всю авіабазу, незважаючи на заперечення окупантів, що нібито все збили. Пишуть про до 28 загиблих пілотів та техніків. Місцеві жителі повідомляли про велику кількість дронів. 7 серпня у небі над Таганрогом відрізають авіацію, аби не могли бомбити наші сили в Курську, які зараз звільняють від окупантів села. Люди чули не менше 25 вибухів. За словами очевидців, летіли безпілотники з боку моря. Окрім цього, працювала ППО. Наліт безпілотників тривав більше години. Голубів назвав атаку масованою і заявив, що вона була відбита силами ППО. За його словами, поранення отримав співробітник МНС, який брав участь у ліквідації наслідків на землі. Потерпілого госпіталізовано, захозди його життю немає. Місцеві телеграм-канали пишуть, що міг постраждати Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. Втім, слова губернатора спростовують в першу чергу медики, а вже потім місцеві жителі зазначаючи, що вбитих і поранених набагато більше. Курська місцева влада також повідомила про атаку безпілотників. За словами старової та уламки збитого у Курську БПЛА впали на дах поліклініки. Через загрозу вибуху евакуйовано пацієнтів реанімації сусідньої лікарні. Міноборони Росії повідомило, що щойно над російськими регіонами нібито було перехоплено та знищено 47 дронів. Один над Білгородською областю, два над Курською областю, три над Волгоградською та 41 над Ростовською областями. Російські військові блогери вважають, що метою масованої атаки БПЛА в Таганрозі був авіаційний завод Берієва, який виробляє літаки амфібії Б-200. Крім того, в цехах заводу зараз ремонтують літак ДРЛО А-50 ВКС Росії, який раніше постраждав від атак дронів. В той же час російські загарбники активно використовують аеродроми на окупованих територіях України, як на материковій частині, так і на півострові. Ворог розміщує на об'єктах, крім тактичної авіації, командні пункти та пункти управління, склади боєприпасів. Тощо завдавати ударів по аеродромах треба там, базується тактична авіація, вертольоти, ударні, транспортні і так далі, наголошує він. Співрозмовник видання нагадав, що інтервенти свого часу настільки нахабніли, що використовували авіацію на окупованих територіях на материковій частині країни недалеко від лінії бойового зіткнення. У цьому контексті він навів приклад успішного удару атакам з по аеродрома в Бердянську та Луганську. Тоді силам оборони зараз вдалося знищити велику кількість гелікоптерів, і це важливо, тому що гелікоптери є одним із наступальних елементів російських окупантів, зазначив Коваленко. Окрім іншого, важливо вражати командні пункти та пункти управління ворога, які також іноді розміщені на аеродромах, поза як це підриває загальну систему управління противника. Також там розміщуються склади з боєприпасами та ПММ, тому комплексне їхнє знищення, безумовно, справа обов'язкова, наголосив експерт. Що стосується ситуації в окупованому Криму, то там з аеродромами працює та система саме відносно складів, узлів, зв'язку та пунктів управління, пояснює Коваленко. За тією відмінністю, уточнює він, що на півострові розміщуються не лише ударні вертольоти типу К-52 та Мі-28, а переважно тактичні бойові літаки Міг-31, Міг-29, Су-27, Су-30 різних модифікацій тощо. Чим менше після таких ударів у росіян залишаться літаків, тим краще для України, але поки ці атаки мають на меті знизити загальну боєздатність окупантів, підірвати їх можливості щодо забезпечення групувань на півдні. Про серйозну підготовку до деокупації Криму, на жаль, не йдеться, зазначає Коваленко у бесіді з РПК «Україна», хоча кожен із цих ударів є це як цеглинка у майбутній місток і звільнення півострова. Казати про це поки рано, це буде не скоро, але ми до цього йдемо, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!